налічувати два центральні центри поштового зв'язку, 512 відділень поштового зв'язку, з яких 90 розташовані в міській місцевості, 120 стаціонарних автоматизованих відділень поштового зв'язку в сільській місцевості та 130 пересувних відділень поштового зв'язку, які фактично забезпечують сільську місцевість, де знаходиться станом на сьогодні 302 відділення. Водночас, завдяки запровадженню пересувних відділень поштового зв'язку, будуть автоматизовані процеси надання послуг поштового зв'язку в пересувних пунктах, в яких проживають до 1200 мешканців. Пересувне відділення поштового зв'язку – це повноцінне поштове відділення, яке приїжджатиме в населені пункти, в яких проживають до 1200 мешканців, та матиме можливість надавати всього спектру послуг.